Глібе, я вас вітаю. Давайте з вами знайомитися. Розкажіть коротенько про себе і про ваш шлях до морської піхоти. Доброго дня. Дякую за запрошення. Моє ім'я Гліб. Мені 27 років. Станом на зараз я вже пенсіонер, ветеран, морський піхотинець. Я служив в одному з кращих батальйонів морської піхоти. Це перший окремий феодосійський батальйон. Він був одним з найперших, навіть перший, власне, створений в Незалежній Україні. Дата його створення – це 1 липня 93-го року. От, власне, пережив багато різних перипетій, був залучений в багато міжнародних кампаній, де приймала участь Україна. Зокрема, в 14-му році вони лишились вірними присязі і вийшли на континентальну Україну в березні місяці, в кінці березня. Власне, в вересні місяці вже в складі ротно-тактичної групи вони перебували в районі проведення антитерористичної операції. І, власне, я служив з цими хлопцями і дівчатами. Мій шлях до морської піхоти був доволі довгий, оскільки в 14-му році, коли почалась війна з Росією, мені було 17 років. Я був в 11-му класі, відповідно, не мав змоги долучитись до збройних формувань. До них долучились мій старший брат і відчим. І потім в мене з братом старшим була домовленість про те, що мені виповнюється 18, я якраз закінчу перший курс. І я, власне, йду в військо, але не склалось. Брат таки відмовив, і, власне, я долучився до морської піхоти аж в 21-му році. Підписав контракт у лютому місяці. От. Для мене було важливо долучитися саме до морської піхоти. З однієї сторони, тому що це були нечисельні, але дуже якісні бійці. Та, тобто їх не було там дуже багато, за рахунок цього зростала якість бійців, але в той же час це були такі воїни трьох стихій, які, власне, воювали на землі, в повітрі і на морі. В цьому була їх особливість. Я так само думаю, як і ви, зростав на американських фільмах про морських піхотинців, грав в ці ігри, де все найкрутіше, найпотужніше виконують морські піхотинці і, власне, щоб бути найкращим, треба служити з кращими. І так склалося, що до початку своєї служби я працював в Миколаєві 2,5 роки, де було і командування морської піхоти, де була бригада, зокрема і окремий батальйон морської піхоти, в якому я служив. І в мене була можливість дивитись на цих людей, спілкуватися з ними, приймати якийсь досвід. І так воно склалося, що, власне, я долучився до першого окремого феодосійського батальйону і проходив службу там. До повномасштабного вторгнення ви брали участь у бойових діях? Так, ми якраз в грудні 21-го року ми заїжджали в район проведення операції об'єднаних сил на той час. От, відповідно, там всю зиму до початку повномасштабного вторгнення я перебував там. Це важко назвати бойовими діями, та, тобто якби ми бачили в нашій біноклі інші різні засоби спостереження власне позиції ворога. Оскільки фронт тоді був стабілізований, відповідно, це там була відстань приблизно там 500-600 метрів, та, тобто, умовно, через поле, сусідня посадка, були ворожі позиції, але там якихось сутичок не відбувалось. Тобто, якщо там були якісь перестрілки, це була або якась стрілецька зброя, інколи це, не знаю, працював ВГС, от, або якісь інші, скажімо так, не дуже великі калібри, трошки північніше міста Маріуполя. Бо, зокрема, там від моря і вище це зазвичай була зона відповідальності морської піхоти, тому так. Скажіть, а де вас застала вже велика війна? А там вже на тих позиціях, тобто неподалік від Павлополя, де була зосереджений мій батальйон, зокрема моя рота. Тому так склалося, що ми були там. Якби ми розуміли, що щось мало бути, і в нас було, ну, зокрема, і в мене. Було чітке розуміння, що є висока ймовірність того, що буде якесь загострення на території Донецької і Луганської області. Тобто там все про це сигналізувало. І, можливо, зараз мало хто пам'ятає тодішня промова Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції. Тобто я взагалі відраховую від себе там докорінний змін його як президента з того часу. І коли ми послухали, потім далі слідкували за новинами, бо в нас були там телевізор, зокрема, там на нашій кухні. І в телефонах слідкували за новинами і, власне, розуміли, що має бути. Ще 23 лютого ввечері був даний наказ командиром роти вимкнути телефони.
оскільки є ймовірність того, що нас будуть пелонгувати. Ми вимкнули телефон і все, потім вночі почався дуже масивний обстріл з різних видів озброєння. І на ранок дозволили декільком матросам і одному сержанту вимкнути телефон. Вони прочитали новини, сказали, що якби почалось повномасштабне вторгнення, наш рідний Миколаїв обстрілюють і відповідно, ну все, ми такі, окей, працюємо. Десь півгодини не було обстрілів, потім знову полізли. Я вперше побачив ну, колону російських танків. Це не були якісь величезні колони, які там, можливо, рухались з Криму або рухали на Київ. Тобто це була просто рота російських танків. Я вперше побачив на них дуже дивні зетки, ну, тому що оскільки я не читав новини, бо не було на того часу, не було наказу вмикати телефони, відповідно, ну, окей, напевно, це якісь російські маркування. Я вперше побачив, наскільки швидко горять танки. Тобто так трапило, що наша позиція була трошки відтягнута назад. Була ще ну, от ворожа позиція, і от був такий острівець, де були власне відтягнуті ще так само наші хлопці. А й вони, власне, розбирали першу цю колону. Тобто, коли вже загорівся третій танк, то інші почали від'їжджати назад, викидувати десант, який дуже сміливо їхав на броні. І все, десь після обіду нам була дана команда на відхід, згорнулись всі позиції, ми взяли тільки штурмові рюкзаки, по максимуму БК, там якусь мінімальну їжу на три дні. Нам був даний наказ, власне, запакувати якусь їжу на три дні, тобто якісь там сублімати, снікерси тощо. Що було, тому що може бути всяке, відповідно, в кожного бійця в рюкзаку це все було. І все, я відходив останній, я мав ну, якби підпалити позиції, щоб вони не надістались ворогу, але там ховались собаки, і відповідно, якби я таки не підпалював ті позиції. Тобто, але й собаки не захотіли з нами йти, тобто вони просто забились, їм було максимально страшно, я ніколи не бачив таких наляканих тварин. От ми пішли, далі ми перемістились в поле недалеко від Сартани. В Сартані ми тримали так само центр міста і чекали, поки наші сусідні роти відійдуть. Тобто у нас був такий наказ. Там в центрі міста ми попали під щільний вогонь. Там я якби вперше побачив ну, якби дуже чіткий прильот 152 калібру російського. Я був ну, шокований. Тобто це було перехрестя в центрі міста. І до нас вийшов чоловік, який запитав, чи є в нас там медики, чи ні. До нього підійшов наш бойовий медик з воду. Вони з ним поговорили, щось він зайшов додому, провів якісь маніпуляції, вийшов. Ми в нього запитали, що трапилось. Він каже, ну чоловік запитав, якби, чи тут безпечно, чи ні. Питання на той час вже доволі риторичне. Каже, бо в мене ну, якби лежача дружина, якби в нас немає варіантів виїхати. І там і треба був якийсь огляд, він провів цей огляд, і потім далі повернувся до нас. І буквально там хвилин за 10 дуже чітко снаряд прилітав прямо в цей будинок, він просто розлітається, починається більш масований обстріл, і це було для мене ну, просто таке ого. Ось. Потім з міста Сартани ми приїхали в населений пункт Орлівське, побули там 2 дні. І вже після того перемістились на металургійний комбінат Ілліча, і всю наступну кампанію перебували безпосередньо на металургійному комбінаті. Частина бійців ще їздила на різні позиції в Маріуполь. Я зі своїм відділенням перебували постійно там, ну, тобто там ми тільки змінювали позиції вже на самому медкомбінаті, і там всі мої бої пройшли там. Розкажіть, а за яких обставин ви отримали поранення? Це вже був квітень місяць, вже було ну, доволі щільне кільце, стиснуто, вже там не було якогось зв'язку дуже довго. Я говорю за класичний зв'язок, не про Starlink, бо в мене не було до нього доступу. І коли наша рота мала трошки розтягнутись через те, що наші сусіди якби пішли з позиції, через те, що там була зрада їхнього командира, і відповідно там зараз цим вже розбираються відповідні органи. Нам треба було сильно розтягнути нашу роту з невеликої кількості бійців, які є, і мене відправили з ще трьома матросами трохи вперед, власне, спостерігати за переміщенням ворога.
Бо він по факту зайняв позиції, які покинули, вони були дуже вигідними, вони були трошки на підвищенні, в нас не було сил та засобів, щоб їх відбити. І, відповідно, треба було просто стримувати. Моя задача була інформувати про переміщення ворожої техніки, їхніх сил та засобів, задля того, щоб інші хлопці могли це ефективно знищувати. І перебуваючи в будівлі, звичайно, адмінбудівля, власне, я собі довший час думав, що це був постріл танка. Чому так думав? Тому що я переходив з однієї сторони будівлі на іншу, взяти додаткові магазини. І коли дивився вікно, то, власне, побачив, як там метрів 150, можливо, 200, якби башта танку розвернута в мою сторону. І потім відбувся спалах. Я думав, що, власне, вистрілив танк. Можливо, він насправді і вистрілив. Але в той же момент вже хлопці, які повернулись з полону, які були на тій позиції, сказали, що якби влучила авіабомба, і, власне, там будівля склалась майже вся. Тобто пощастило тим двом хлопцям, які були на іншій стороні будівлі, тому що вони, по факту, якби просто зістрибнули з цих завалів. От, мені пощастило менше. Я, власне, був там недалеко від епіцентру вибуху, впав, звалився з третього на перший поверх. Мене привалило всією цією грудою завалів, яка лишилась. У мене не було розуміння того, чи я живий, чи ні. Що дало це розуміння? Це виклик командира по радіостанції. Тобто в мене на броні тут висіла радіостанція. Відповідно, коли він почав мене викликати, щоб я вийшов на зв'язок, я не зміг відповісти, я тоді зрозумів, що окей, я живий. Друге, що щось дуже серйозно трапилось, бо я нічого не бачу. Я розумів, що в мене повний рот крові і шматків там мого язика, зубів тощо. Я не можу поворухнутись, тому що в мене так само затиснуті руки. Я такий, окей, принаймні я живий. І я почав гукати на допомогу, бо я розумів, що якщо мене не витягнуть, то я просто або лишусь там під завалами, або в якийсь момент або задихнусь, або помру від нестачі їжі, чи води, чи, можливо, поранень, бо я не знав, власне, які в мене були поранення на той час. Через певний час мене витягли мої хлопці. Тоді я зрозумів, що трапило щось серйозне, бо я не відчував нижніх кінцівок. Я нічого не бачив і, власне, не дуже розумів ступінь своїх поранень. Дуже пощастило, що на моїй позиції тоді був бойовий медик роти, який просто робив обхід по позиціям, бо бойового медика взводу було поранено, і, відповідно, він мені почав надавати першу медичну допомогу. І, власне, коли він надавав ці маніпуляції, він приблизно, дуже приблизно, описово сказав, що зі мною трапилось. Власне, що це був, можливо, перелом таза, зламана щелепа. Він не розумів, що в мене якби в роті, тому що дуже багато рідин виходило з нього. Швидше все, що в мене був зламаний ніс, і не зрозуміло, що з моїми очами. Бо від високої температури балістичні окуляри прикипіли, і, відповідно, я нічого не бачив, і він боявся їх знімати, щоб не нашкодити. Мою голову врятував шолом, який був, бо він тріснув. Ну і швидше все, що міг робити, так само врятувало те, що був в броні. Тобто, бо, в принципі, якби коли вже мене витягали з-під тої плити, то якби я був без засобів індивідуального захисту, то, можливо, мене вже просто витягали як трупа, а так якби витягли ще живої людини. Це на медкомбінаті стало? Так, це було на металургійному комбінаті імені Ілліча. Це якраз північна частина міста Маріуполя. І все, і, власне, в такому стані мене перевезли в польовий госпіталь, який був на цьому ж медкомбінаті. І там продовжили надавати допомогу, наскільки це було можливо. А потім? Власне, там надали допомогу, мені промили очі, відклеїли ці окуляри. Я зрозумів, що я принаймні щось бачу, принаймні одним оком. І якби світ був тоді чорно-білий. Мені вдягли ще бандаж на таз, щоб його принаймні зафіксувати. Ну, інших втручань не могли зробити, бо просто не було таких фахівців. А коли росіяни там з'явилися? Наступного дня нам сказали, що якби комбінат в оточенні. І якби досягнуто домовленості по тому, щоб
важко поранених передають в полон на умовах того, що їм надають допомогу. Скажіть, а як трансформувалася морська піхота за роки війни? Якби створюється цілий корпус, та? Тобто створюється ціле командування морської піхоти, і в морської піхоти як в роду військ, десантного роду військ, які може десантуватись будь-яким чином, з'явиться своя авіація, вже є своя артилерія, тобто в нас є окремі батальйони берегової артилерії, є реактивні дивізіони артилерії теж. Так, є танкові батальйони окремо, і це все якби для морської піхоти, і це говорить про те, що ми розширяємось, що воно якісно збільшується, тобто створюються відповідні навчальні центри, є, скажімо так, наша школа команда, та школа морського піхотинця, є так само окремі навчальні роти в навчальних центрах військово-морських сил. Зараз морська піхота ще на етапі якісного ребрендингу. Я дуже пишаю, що я долучений до цього процесу. Та? Тобто там всі нарукавні знаки, які є в морської піхоти, будуть уніфіковані, вони будуть естетичними, вони будуть красивими. Тобто вони всі будуть в такому стилі, вони вже є в такому стилі, вони просто потребують фінального затвердження. Тобто і ми зараз з командою працюємо над тим, щоб все це мало такий вигляд. І мені здається, що із 2014 року, і з початку повномасштабного вторгнення, морські піхотинці вписують свою історію власне в оцей військовий канон України і показують, що вони справді гідні воїни. І дай Бог, щоб якомога більша кількість цих хлопців та дівчат дожили до завершення війни. Давайте з вами тепер поговоримо про традиції морської піхоти. Розкажіть нам про них. Воїни трьох стихій. Ну і в цьому є свій певний романтизм, та, ну, для мене, в слові морпіх. Це не просто якісь там зовнішні ознаки, якісь гучні галасливі гасла. Це, власне, дух, який панує там, який панує в цьому роді військ. Це дуже сильне відчуття спільноти і братерства. І розуміння того, чого, власне, тут є люди, чого вони сюди прийшли. І от оце, оця можливість бути з кращими для мене була дуже важливою. Але в той же час, коли ми говоримо морська піхота, тобто це не є якийсь один підрозділ, це не є щось одорідне. Це окремі бригади, окремі батальйони, і, відповідно, для мене було важливо долучитись до саме кримських батальйонів, бо вони точно знали, що означає гасло морської піхоти, яке латиною звучить як «Semper Fidelis», що в українському перекладі є «вірний завжди». І от оці сержанти, матроси, офіцери, які лишились вірні присязі, які лишились вірні клятві морського піхотинця, вийшли на континентальну Україну за наказом тодішнього ВО президента Турчинова, вони дуже чітко розуміють, що оце для них не просто слова, що військова присяга для них не просто слова, що тим паче клятва морського піхотинця для них не просто слова, і це дуже важливий поінт, і для мене я дуже хотів бути саме з ними, тому, власне, тому і морська піхота. Коли людина, яка підписує контракт або мобілізується, приходить в морську піхоту, вона не стає автоматично морським піхотинцем. Це собі дуже важливо закарбувати, що це високий статус і звання, яке треба заслужити. Тобто це не так, як в гірській піхоті, ти самі ДШВ або ще десь. Якби ні, це статус, який людина має заслужити. В моєму випадку це було так само. Є навіть прописані правила, як і коли це має бути. Тобто людина має відслужити, зараз цю планку трохи опустили, не менше, ніж півроку морській піхоті, раніше це було там не менше року. Потім твій командир може подати тебе в списки на клятву морського піхотинця. Людина має знати певну інтелектуальну складову в цілому про корпус морської піхоти, про свій окремий батальйон, про його традиції, про історію України. Далі здати фізичний тест, щоб, власне, показати, що ти там
не просто морський піхотинець, а ти справді гідний морський піхотинець. І потім пройти смугу, психологічну смугу морської піхоти, тобто це різні випробування, які проходять разом 8-10 людей. В принципі, там на смузі морської піхоти немає статі, там ви всі в першу чергу військовослужбовці. Незалежно від того, чи чоловік, чи ти жінка, тебе там лупцюють однаково, кричать однаково, вимагають однаково. І це дуже важливо, тому що це створює, власне, цей дух братерства. І це якби є таким апогеєм цього всього. Так само, ну і коли, власне, людина проходить ці три етапи, людина складає клятву морського піхотинця. Це для кожного морпіха дуже важливий визначний момент. Ну, тобто для мене так само. От я вже 2 роки як звільнений, ну, так, півтора роки як звільнений з корпусу. В мене все одно перед ліжком на столі стоять клятва морського піхотинця. Я на неї дивлюсь там на кожен ранок, як прокидаюсь. І це, власне, дуже важлива і значима річ. Про інші особливості, які є, і традиції, які є в морській піхоті. В морській піхоті є окремі роти або батальйони, власне, якщо ми говоримо про бригаду, так звані десантно-штурмові роти. Та? Тобто це, по факту, ударні підрозділи, яких є, ну, кращі з кращі. І я дуже хотів долучити, власне, до ДШРу, та? До десантно-штурмової роти. Свого батальйону мені вдалося, пройшов це все і був, власне, в складі десантно-штурмової роти. І нас називали соколами. Чому? Тому що ми стрибали, власне, з парашутами. Та? Тобто ми виконували весь функціонал, який може бути з точки зору десантування. Тобто ми десантували з повітряних суден, з морських суден і, власне, просто приймали участь в боях як піхота. Бо, власне, не вся морська піхота стрибає з парашутами. І ми носили на, власне, своїй формі так звані птички. Та, тобто, воно тут на серці була планка, на якій написано морська піхота, тут в нас висіла ця птичка. Тобто це зразу було зрозуміло приналежність до стрибкового підрозділу. І це дуже важливий елемент. Власне, ще коли людина здавала на здавала клятву морського піхотинця, їй дозволялось, зокрема в нас в батальйоні, називатись справді морпіхом. Тобто, умовно, до того в мене тут висіла планка на формі військово-морські сили. Тут висів загальний знак ВМС і тут так само. Відповідно, потім, коли я вже здав, ми урочисто вдягали собі планки морська піхота і вдягали знаки розрізнення батальйону. Тому що це так само велика відповідальність. Тоді, власне, я ще вкладав ось такий нарукавний знак. Тобто тут намальований дракар, написане гасло мого батальйону, моя честь, моя вірність, і все. Власне, це старий макет нарукавного знаку, ще з яким я ходив. Зараз, оскільки морська піхота проходить елементи перебрендування, то, власне, ось нова. В кольорах морської хвилі гасло так само вірність та честь, і тут морський вовк, де, власне, бачите, що є такі якби блискавки, є такі елементи хвилі, відповідно, все дуже-дуже концептуально. От. Але свого часу, коли ви, можливо, познайомились з морською піхотою, в 2014-2015 році вони носили ось такі, власне, нарукавні знаки. Це узагальнений символ морської піхоти. І, власне, на червоному фоні тоді носили люди, які перебували в зоні антитерористичної операції або операції об'єднаних сил. Ну і тут ми яскраво бачимо символи морської піхоти. Та? Тобто меч Сагайдачного, якір і крила. Відповідно, що ми є воїнами трьох стихій. Це якщо говорити про традиції. І так само зараз вже традиція, яка поширюється, це коїни. Це пам'ятні монети. Зокрема, в мене та є дві таких пам'ятних монети. Одна загальна морської піхоти, де, власне, є емблема морської піхоти, і, власне, позаду розташований такий тризуб та Посейдона, як володаря морів, і, власне, написано, що на небі, на землі і в повітрі вірний завжди. І це інший коїн, це, власне, коїн мого батальйону, це його так само старий логотип, та, тобто це морський вовк,
і якір. Тобто особливість коїні в тому, що вони зазвичай вручаються з підрозділами, з якими спільно проходили навчання або проходили бойові дії, і там в кінці, коли тиснуть руку один одному, то їх передають. Дуже гарна традиція. І морська піхота була першим видом військ в Збройних силах, в якого з'явився свій етос. Тобто свій етос воїна. Що це таке? Що є цей етос? Це, власне, такі певні правила, які прописані. Тобто це той дух, який існує в морській піхоті, він прописаний словами і, власне, виданий. Тобто це такі два невеликих посібника, тобто це його перша ітерація. Чому, власне, він чорний, як чорні берети, про які ви згадували, з старою такою кокардою на береті. Тобто, по факту, це невеличкий посібничок, де розписана історія морської піхоти, де розписані цінності морської піхоти. Зараз він вже оновлений, зроблений в кольорі морської хвилі. Над ним працював, власне, тоді ще капелан 36-ї бригади морської піхоти Андрій Зелінський. Зараз так само до цього видання була долучена і команда авіації Галичини, як не дивно, авіація і морська піхота, але тим не менше ми пов'язані. Це певний кодекс, правильно? Так, це певний кодекс, певний правильник, де, власне, якщо ми подивимось по змісту, то, власне, все починається з клятви морського піхотинця. Можете зацитувати якісь там основні постулати? Клятви? Ну, власне, те, що мені найбільше подобається, це два крайніх таких немовби абзаці, які були для мене важливі. Я їх прочитаю з вашого дозволу, так, бо вже не знаю це на пам'ять, хоча раніше кожен морпіх, той, хто був справді морпіхом, знав це на пам'ять. Власне, дві останніх строфи звучать так. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Я буду відважним воїном, відданим захисником України, щирим побратимом, гідним морським піхотинцем, вірним завжди, клянусь. Ось. І, власне, цю клятву складали морпіхи, стоячи на одне коліно. Я пам'ятаю, коли я її промовляв на центральній площі Миколаєві, в мене ком в горло підходив, тобто це було дуже визначально. От, і, власне, тут зібрані як наші цінності, власне, характер морпіха, який він має бути, власне, про в цілому, як відбуваються ті чи інші речі, які б характеристики мали бути притаманні. І що дуже важливо, що цей посібник, він слугує таким компасом і дороговказом, власне, який може загортувати от оцей внутрішній стрижень. Та? Тобто я пам'ятаю, що мені слова з цього посібника і, власне, слова клятви я прям цілковито усвідомив, будучи в полоні, і мені це дуже допомагало.